Доброго вам здоров'я, шановні телеглядачі. Ми знову у рубриці, і де трансляція нашої медичної передачі «Здорові будемо». Щороку у понад 40 тисяч українців діагностують інфаркт міокарду. Майже третина цих пацієнтів помирає саме від гострого інфаркту міокарду. Дана ситуація створює соціальну загрозу для держави, адже кожен п'ятий пацієнт стає інвалідом. І за даними експертів, 80% таких смертей можна було би попередити, якщо людина вчасно зверталася в медичний заклад за допомогою. Сьогодні гість у нашій студії, знайомтеся, головний кардіолог Департаменту охорони здоров'я Хмельницької обласної державної адміністрації Віктор Васильківський. Вікторе Володимировичу, вітаємо вас. І я надіюсь, що сьогодні ми будемо говорити, і ви нам розповісте про фактори ризику, як себе захистити і щоб не хворіти на цю проблему. І все-таки, які фактори ризику сприяють до виникнення саме інфаркту міокарда? По-перше, дякую за запрошення. Ця тематика і запрошення мене на студію – це є вияв, прояв високого інтересу і мас-медіа, і влади до цієї проблеми. Тому що проблема не лише медична, проблема дійсно соціальна. Що ж таке інфаркт міокарду? Інфаркт міокарду – це омертвіння або некроз частини м'язу серця, яка призводить до певних ускладнень і в тому числі до смерті. Хочу сказати, що на теренах Поділля в 2016 році діагностовано 1600 випадків інфаркту міокарда і, на жаль, 205 пацієнтів, які мали цю хворобу, недугу, померли і нам не вдалося їх спасти. Які пацієнти, які люди хворіють інфарктом міокарда? Це є гостра ситуація і в основі інфаркту міокарда, причиною інфаркту міокарда є тромбоз або закупорка вінцевої артерії, артерія, яка живить м'яз серця, яка відходить від основної артерії, від основної судини аорти. Внаслідок тромбозу призупиняється кровоплин, живлення м'язу серця і наступає, це призводить до порушень серцевого ритму, які в основному є і причиною раптової смерті. Тому що ці пацієнти в перші години при ненаданні своєчасної допомоги гинуть раптово внаслідок порушення серцевого ритму, якась певна частина від серцевої недостатності. Які ж фактори призводять або прискорюють до цієї ситуації? В основному це пацієнти, які мають так звану стабільну ішемічну хворобу серця, або вони мають хронічну хронічне звуження судин серцевих внаслідок відложення такого жиру, який холестерин, утворюється бляшка. Внаслідок цього кровоплин в артерії зменшується і при певній ситуації, це стресова ситуація, підвищення артеріального тиску, може бути зловживання алкоголем, велике фізичне навантаження призводить до перекриття артерії і виникнення інфаркту міокарда. Так, суттєвими основними факторами ризику є такі, як артеріальна гіпертензія, підвищення артеріального тиску, є цукровий діабет, це захворювання, яке досить поширюється сьогодні не лише в Україні, а в всьому світі, як першого і другого типу, тобто як інсулінзалежний, так і інсулінезалежний, коли пацієнти приймають таблітовані препарати для пониження цукру. Це і порушення обміну речовин подагра, досить негативна тенденція на сьогодні, збільшення маси тіла пацієнтів, ожиріння і гіподінамія, надлишкова вага. Значним фактором на сьогодні виходить депресивні стани, напруга в суспільстві та зниження кількості годин, коли людина відпочиває, це сну. Ну і паління, я пропустив такий момент, досить важливий і викликає велику стурбованість зріст відсотку жінок, які палять на сьогодні. Якщо взяти когорту чоловіків, то цей рівень приблизно на одному рівні ми знаходимося, або навіть якісь деякі тенденції в містах є до зниження серед молодого населення, чоловіків, юнаків, то, на жаль, превеликий, ми відмічаємо, констатуємо ріст тютюнопаління серед жінок, що є досить негативним. Все це призводить до росту таких захворювань, як ішемічна хвороба серця, гіпертонічна хвороба. Щодо гіпертонічної хвороби, кожен третій подолянин має підвищений, дорослий, має підвищений артеріальний тиск, що є суттєвим фактором ризику розвитку ішемічної хвороби серця і його такого грізного ускладнення, фатального нерідко, як інфаркт міокарду. Ще можу так коротенько. В Україні щороку від серцево-судинних захворювань
помирає більше людей, ніж від СНІДу, туберкульозу та онкозахворювань. І, на жаль, кожен третій інфаркт закінчується смертю пацієнта. І в групу ризику найбільше входять чомусь чоловіки. Про це у нашому сюжеті. Молоді українські чоловіки помирають у 6 разів частіше, аніж їхні ровесники у країнах Євросоюзу. І це при тому, що у нас є і спеціалісти, і технології порятунку таких пацієнтів. Спершу хворому із гострим серцевим нападом необхідно зробити коронографію або так звану карту людського серця. Через стегнову артерію вводиться катетер аж до грудей пацієнта. Контраст зафарбовує судини навколо і стає помітним їх просвіт на шляху до серця. Коли судини звужуються, подача крові до нашого насосу може раптом блокуватися. У цю закриту бляшкою судину вставляють стент – невеличку металеву пружинку, яка розширює звужену артерію. Таким чином, кровообіг до серцевого м'язу буде знову відновлено. Для подібних малоінвазивних операцій не потрібно ані скальпелю, ані наркозу. У цивілізованому світі їх проводять уже давно. Це звична практика. В Україні, на жаль, не всім пацієнтам доступні такі оперативні втручання через надто високу вартість коронографії та стентування. Розкажіть, будь ласка, нашим телеглядачам, як розпочинається інфаркт міокарду? Може це бути раптово, чи є якісь все-таки передвісники? Тобто симптоми, які повинні насторожити людину, щоб вона звернулася вчасно до лікаря? Інфаркт міокарду в певній кількості відсотків розвивається раптово, несподівано, так і приходять всі неприємності до нас. Класично це різка біль в ділянці серця або за грудниною. Вона може бути класично пекучого або стискаючого характеру. Недарма називають стенокардію грудна жаба. Якщо такий напад триває більше 20 хвилин, може запідозрити у пацієнта розвиток інфаркту міокарда. Є інші атипові форми, не обов'язково так класично. Це може бути різка задуха, може бути втрата свідомості, як один із симптомів гострого інфаркту міокарда, біль в інших частинах тіла, не обов'язково, я хочу акцентувати увагу, не обов'язково ділянці серця, це і верхня щелепа, це міжлопаточний простір, це ліва рука частіше, або і радіація болі, або сама біль в лівій руці та інші локалізації. Хочу зауважити, що може розвиватися інфаркт, або можуть бути передвісники, як ви правильно кажете. Це ми називаємо нестабільна стенокардія або передінфарктний стан. Коли людина відчувала себе більш-менш стабільно, і от виникає зниження толерантності до фізичного навантаження. Пацієнт не може пройти раніше ту відстань, яку він проходив. Він відчуває болі в спокої, які тривають невеликий час, він вживає ліки, які він вживав, і це приносить покращення. І пацієнт не звертає увагу, і в якийсь неприємний певний момент наступає інфаркт міокарду. Тобто можуть бути різні варіанти. І користуючись нагодою, користуючись студією, я хочу закликати пацієнтів, які особливо мають якісь проблеми з серцем, або є в групі високого ризику, це такі як цукровий діабет, вони палять, вони мають стресові ситуації, негайно звернутися до лікаря за медичною допомогою або викликати. А чому саме більше чоловіки? Чому більше чоловіки? Так. Ну, так природою влаштовано, що жінки, особливо періоду фертильного віку, дітородного віку, менше хворіють, тому що в них такий гормональний фон, такий обмін, що впливає на обмін холестеріну, який захищає жінку від цієї проблеми. Але, на жаль, з часом, після 50 років, ситуація вирівнюється, і в старших вікових групах приблизно однакова кількість чоловіків і жінок мають інфаркт міокарду. Така ситуація. А до якого все ж таки лікаря звертатися? До сімейного чи до кардіолога? Який тут зв'язок? Я сказав би так, що дуже важливо звернутися до грамотного лікаря. Звичайно, лікарем першого контакту є лікар сімейний, але ми розуміємо, що це може трапитися вночі. Частіше всього інфаркти розвиваються в ранкові часи. Це зв'язано з певними фізіологічними змінами. Тому треба викликати негайно швидку допомогу або екстрену медичну допомогу по номеру 103, або звернутися до лікаря, звичайно, терапевта або кардіолога. Якщо ж в кожної родини, я думаю, є свій лікар Комаровський,
Він досить грамотний і розуміється на проблемах кардіології, особливо інфаркту теж в якійсь мірі. І він скерує до фахівця, до лікаря-кардіолога. Але в першу чергу, звичайно, треба викликати швидку допомогу. А як діагностувати? Чи вона складна, ця діагностика? Діагностика інфаркту міокарда. В першу чергу, це клінічна картина, це виникнення цих болей. Тривалість болі більше 20 хвилин. Це стосується самого пацієнта, родичів, які знаходяться або лікаря сімейного, чи фельдшера навіть, якщо це в селі. Тобто клінічна картина. Клінічна картина – це більше 50% правильно і своєчасно встановленого діагнозу. А що стосується медичної допомоги, це екстрена медична допомога чи лікар-терапевт. Це в першу чергу електрокардіографічне дослідження в 12 відведеннях. Навіть якщо ми не маємо змін на кардіограми спочатку, протязі по наших протоколах, через 30 хвилин треба повторити електрокардіограму. Використовуємо ми і на сьогодні бригади екстреної медичної допомоги лікарські забезпечені спеціальними лабораторними тестами, так звані маркери некрозу міокарда, або маркери, це досить нескладний тест, який можна виконати теж в амбулаторних умовах і встановити діагноз інфаркту міокарда, тобто лабораторна діагностика. Ну, в закладах спеціалізованих це, звичайно, ехокардіографічне дослідження. Я думаю, це тема, можливо, окремої передачі. А що стосується доспітального етапу, це в першу чергу це клінічна картина, це збір анамнезу, чим пацієнт хворіє, це врахування цих факторів ризику, це врахування тієї ситуації, коли розвився інфаркт міокарду. І в першу чергу, це знову ж таки акцентую вашу увагу і з великим проханням, користуючись, знову звертаюся до аудиторії, що якщо ви маєте отакі неприємну ситуацію, больовий синдром, не відтерміновуйте дзвінок до лікаря, до медичної допомоги, тому що кожна хвилина – це втрачені життя, це ускладнення, навіть якщо ми пацієнта спасаємо за допомогою таких високих технологій, які були в цьому сюжеті, хочу сказати, що досить це ефективна стратегія. Але кожна хвилина, я не кажу вже про годину, це втрата частини здоров'я і життя пацієнта, звичайно. Ну, багато хто з нас займається самолікуванням, ліки з реклами і надіються на те, що випити таблеткою, воно само прийде. Як ви, як фахівець, до цього відноситесь? Чи це правильно? Ні, це неправильно. Самолікуванням не потрібно займатися, але, знову ж таки, якщо пацієнт має хворобу, він користується своїми ліками, і він має прийняти ті ліки, які він користується. Якщо він має підвищений тиск, йому стало зле, він вимірив артеріальний тиск, і підвищення артеріального тиску, він має препарати, він знає цей пацієнт, які препарати він має прийняти, має взяти під язик нітрогліцерин, якщо в нього були епізоди стенокардії, і визвати лікаря. І зв'язок з диспетчером, диспетчеру пацієнт інформує про ту ситуацію, яка з ним сталася, і вже диспетчер має, згідно протоколу, грамотний диспетчер, він має вже надати першу консультативну допомогу. Що має пацієнт зробити? Він має заспокоїтись, він має набути такого напівсидячого положення тіла, ніякому разі не лежати повністю або не ходити, не суєтитись, виміряти ретельний тиск, порахувати пульс і використати ті ліки, які є у пацієнта. Це в першу чергу нітрогліцерин під язик, одну таблеточку, якщо неефективно, можна повторювати, і розжувати ацетилсаліцилову кислоту, банально аспірин, в дозі 165-320 мг. Це те, що має зробити пацієнт до приїзду або до надання йому медичної допомоги. Чи то фельдшерська бригада, чи то лікарська, чи то лікар-терапевт. І, звичайно, чекати лікаря для того, щоб надали, встановили діагноз і надали кваліфіковану допомогу. Ви розказали за медикаментозний такий метод лікування. Які ще є методи лікування інфаркту міокарда? Є дійсно медикаментозна терапія, є не медикаментозна. Найбільш ефективна – це так звана реваскуляризація. Це відкриття коронарної артерії, тобто треба ліквідувати тромб. Є два найбільш ефективних – це тромболітична терапія, тромболітики, які вводяться до вену, до речі, хочу сказати, це досить дороговартісна, це теж технологія. І на сьогодні ми маємо тромболітики в кожному районі, і ця технологія використовується для того, щоб відкрити, розчинити тромб, і якщо немає пацієнта протипоказів, і спасти пацієнта. Якщо ж від моменту захворювання пройшло більше 90 хвилин, і ми маємо можливість на протязі 120 хвилин пацієнта скерувати в кардіохірургічну клініку, яка знаходиться в нас на території обласної лікарні. Кардіологічна служба досить активно співпрацює, у нас активна співпраця з кардіохірургією. У нас
одна з кращих, я вважаю, кардіологічних і кардіохірургічних служб. Ми сьогодні є в Україні одними з 8 регіонів, які приймають участь в пілотному проєкті щодо вивчення надання допомоги. Тому такого пацієнта треба скерувати в клініку, так звану CAT-lab, катетеризаційну лабораторію, де проводиться така процедура. Хочу сказати, що бригада екстреної медичної допомоги в місті Хмельницькому і в Хмельницькому районі ми практично не використовуємо тромболізис, тому що пацієнт негайно терміново доставляється в кардіохірургічну клініку, і поки пацієнт цей долає шлях від свого житла до відділення кардіохірургії, телефонується до лікаря, і за цей термін часу вже розгортається операційна лабораторія для того, щоб провести цю процедуру. Процедура заключається в тому, що, хочу сказати, що трошки вже сюжет відстав від реалії, тому що сьогодні використовується вже не стегнова артерія, а в основному променева або лучевий радіальний доступ, що менш травматично для пацієнта, і пацієнт вже може на другий-третій день ходити. Тому вводиться катетер, вводиться контраст, забирається, відсмоктується цей тромб з артерії, забирається, розширюється артерія і ставиться стент. Це такий пристрій, який дає можливість 100% відновити кровоплин. Більш того, скажу, що ми в цьому році використали 170, можу абсолютні цифри назвати, 178 процедур тромболізису. До речі, щодо летальності, ви назвали дійсно таку трагічну цифру по великому інфаркту, це дійсно 30%, а навіть є регіони, де цей відсоток складає 40%, тобто з 10 4 пацієнтів помирають, які мають досить велику зону пораження, то лікарі наших лікувальних закладів, в тому числі і бригади екстреної медичної допомоги, провели 178 тромболізисів. Летальність в цих групах пацієнтів, які провели таку технологію, в 2,5 рази нижча, ніж в групі, які не провели. А тим пацієнтам, які виконано стентування коронарних артерій, терміново, негайно, летальність складає 5%, уявіть собі. Тобто 100 пацієнтів, лише 5 пацієнтів померло, щоб порівняти 140, і, тобто 8 раз летальність, смертність госпітальна нижче. Тобто ця технологія досить ефективна, і ми працюємо в такому напрямку, щоб цих пацієнтів якнайбільше провести так звану реперфузію. І частина пацієнтів, які виконали тромболізис, вони знову ж таки скеровуються, таких пацієнтів у нас на теренах Поділля в минулому році 67, абсолютно цифрами кажу, вони скеровані знову ж таки в відділення кардіохірургії, і їм проведена коронарографія і стентування, тому що не завжди, на жаль, тромболізис 100% ефективний, не завжди можна відкрити коронарну артерію. Але за допомогою таких гібридних технологій дається спасти життя багатьом пацієнтам. Тобто кожен українець і кожна людина повинна знати, що саме найдорожчий скарб у її житті – це здоров'я. І треба його берегти змалечку. Про це у нашому сюжеті. З-поміж багатьох факторів, які впливають на самопочуття і здоров'я людини, 25% залежать від стану довкілля. Менше 15% мають спадковий характер, і майже 50% припадає на спосіб життя. Паління, зловживання алкоголем, незбалансована дієта і сидяча нервова робота вкорочують віку чоловікам до 40. Як зауважують експерти, паління, причому не тільки активне, а й пасивне, це головний фактор ризику щодо судинних коронарних захворювань у молодому віці. Шкодять судинам і алкоголь, консерванти, сіль, наркотики, хімічно синтезовані медикаменти, несприятливі температурні режими на роботі, підвищена запорошеність та загазованість приміщень, психоемоційні навантаження. Тому бережіть своє серце. Воно, як вічний двигун, починає битися на 21-й день після зачаття і зупиняється лише після смерті. Серце могло служити б нам добрих 1,5 літ, якби ми самі не вкорочували йому віку нерозважливою поведінкою. Настрій людини, пережиті негативні емоції провокують критичні стани серця і судин. Лікарі наголошують, гнів здатний спричинити серцевий напад. Лють і роздратування – підвищують артеріальний тиск і небезпеку утворення тромбів. Помічено, що депресія нерідко призводить до проблем із серцем, а фізичне та нервове виснаження вкрай небезпечне для здоров'я.
тож трудоголікам варто взяти на замітку. Навіть улюблена робота потребує повноцінного відпочинку. Якщо ж справа вам не до душі, краще змінити професію або колектив. В Україні щороку фіксують 40 тисяч інфарктів і майже 100 тисяч інсультів. Статистика просто приголомшлива. На один інфаркт припадає 2-3 інсульти. І більшість цих хворих або одразу помирає, або ж стають інвалідами та потребують значної соціальної допомоги. Між тим фахівці ВООЗ підкреслюють, майже 80% передчасних мозкових катастроф можна уникнути. З 1 квітня в Україні запрацювала програма «Доступні ліки». І основною групою цих препаратів припадають саме на групу серцево-судинних захворювань. Чи входять сюди препарати, які все-таки лікують, які використовують у лікуванні інфаркту міокарда? Дякую за питання. Досить цікаве, переплітається з нашою тематикою інфаркту міокарда. Дійсно, урядова програма, 500 мільйонів гривень – це безпрецедентний такий крок, я вважаю, уряду. На Хмельницьку область виділено більше 16 мільярдів гривень, і переважна більшість – це ліки для лікування пацієнтів з серцево-судинними захворюваннями. Це 16 так званих молекул, 157 препаратів. З них, я хочу сказати, це виробники 35 країн світу, з них по пам'яті 18 країн Євросоюзу, 15 – наші вітчизняні виробники, один виробник Ізраїлю і один виробник Індії. Досить суттєва допомога пацієнтам. Я вважаю, цей крок, і якщо нам вдасться цю програму реалізувати, а я думаю, що нам вдасться спільно, це лікарі загальної практики сімейної медицини, лікарі-терапевти, лікарі-кардіологи, виписка рецептів пацієнтів, які мають серцево-судинні захворювання, і в тому числі інфаркт міокарда. Досить суттєві відшкодування. Є по пам'яті 17 лікарських назв, які використовуються в лікуванні серцевих судинних захворювань взагалі безкоштовно. А по інших препаратах досить суттєві знижки. Наведу вам тільки один такий препарат – клопідогрель, який використовується, може, пацієнти багато знають під назвою Оплавікс брендовою, але я не буду рекламувати сьогодні фармацевтичну фірму, тому що є вітчизняні препарати, наші виробники, які, до речі, зайшли в цей пілотний проект, то по одній позиції можу сказати, що, наприклад, клопідогрель європейського виробництва коштує 280 гривень, 200 гривень відшкодовує держава, 80 гривень оплачує пацієнт. Тобто це суттєво, досить суттєво. До кого допомога. Людям звертатися, щоб виписали рецепти на ці препарати? Пацієнту до кого лікаря? Так, треба звернутися до свого сімейного лікаря або лікаря першого контакту, і він випише рецепт. Якщо йому щось не зрозуміло, він скерує пацієнта до лікаря-кардіолога для отримання консультативної допомоги, і або лікар-кардіолог випише рецепт, або лікар сімейної практики загальної медицини. Переважно це лікарі загальної практики сімейної медицини будуть виписувати ці рецепти спеціальною позначкою, печаткою підлягає відшкодуванню. Пацієнт звертається в аптеку, яка маркірована спеціальним значком, що він може там саме в цій аптеці отримати ліки. І я думаю, що часом мережа цих аптек буде розширятися, тому що для того, щоб більш доступні ці стали ліки. І це суттєво буде, в тому числі лікування інфаркту міокарда. Хочу застережити і акцентувати увагу, що пацієнти, які перенесли інфаркт міокарда, вони, звичайно, розуміють, що це відбулася якась катастрофа, але це, знову ж таки, це не є трагедія. І якщо пацієнт добросовісно, педантично виконує рекомендації лікаря, незалежно, чи він пройшов тромболіз, чи він пройшов стентування, спасли пацієнта, він має бути більш добросовісним щодо свого здоров'я і дотримання рекомендацій грамотного лікаря-кардіолога або лікаря загальної практики сімейної медицини. І таку коротеньку поради нашим телеглядачам? Поради більш доброзичливо відноситись до свого здоров'я, бо саме прекрасне це, що дано Богом, це наше життя, це слідкувати своїм артеріальним тиском, пульсом, якщо є шкідливі звички, старатися ліквідувати, це називається модифікація факторів ризику. Ну і, звичайно, при перших проявах дискомфорту, болі, негайно звернутися за медичною допомогою. Це досить важливо в ситуації для того, щоб не мати ускладнень і щоб уникнути інфаркту міокарда.
І все-таки наших телеглядачів, напевне, ми не повністю висвітили питання по цій програмі «Доступні ліки», то я думаю, що все-таки пацієнту потрібно, якщо хтось хворіє тим чи певним захворюванням, йому звернутися до сімейного лікаря, так, так. І вам, ваш лікуючий лікар, надасть більш детальну інформацію по препаратах і куди звернутися, в яку аптеку, щоб ви отримали відповідний препарат, який покращує життя. Лікар має адреси аптек, які сьогодні працюють в рамках цього проєкту. Ми вам дякуємо за гарну розмову, за корисні поради. Ми надіємося, що наші телеглядачі обов'язково ними скористаються, не будуть займатися самолікуваннями, будуть вчасно звертатися до лікаря за медичною допомогою та порадами. Дякую вам, міцного вам здоров'я, на все добре. Дякую.